Азовстар стала інформаційним магнітом для світової спільноти. Про пташку із Азовсталі багато хто дізнався із відео, коли ви у підвалах комбінату під звуки вибухів співаєте. Синя жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий найсвіт. Я постійно співала, це нормально було для мене. Я так розвантажувалась психологічно. Розвантажувались так хлопці, вони часто просили співати, часто поранені просили співати, їм було легше спати під спів. Це образ, якщо це сприймають образом незламності й сили, окей, класно, ми досягли цього разом. Таке українське військо, воно класне, воно круте, воно сильне, воно співає, коли страшно, воно бореться, коли боляче. Таке українське військо. Ті хлопці, що були з вами поряд на тому відео, чи знаєте ви про їхню долю? Сподіваємося, вони живі і вже на волі. На жаль, не всі. На волі не всі, на жаль. Тому я не буду багато про них говорити. Деякі повернулися, дуже за них рада, і теж повернулись добровільно. Ще коли ви були у підвалах Азовсталі, я знаю, у розмовах з мамою, ви казали, що ви звідти не повернетеся. І при цьому ви не виглядали зневіреною людиною. Скажіть, що давало сили триматися? Я просто змирилася з тим, що я звідти не вийду. Я змирилася 16 березня, коли не стало мого найкращого друга. Наступного дня загинув мій наречений, і я просто змирилася. Ну, тобто, я не зневірилась, я не опустила руки. Люди дуже часто це плутають. Для себе прийняла рішення, коли був вибір між намагатися втекти або залишитися і загинути, я вирішила залишитися і загинути. Але був вибір залишитися і загинути як воїн, або залишитися і загинути як боягуз. Для себе я прийняла рішення не зупинятися в роботі, працювати. Роботи було дуже багато в медика. І доводилось працювати по 20 годин з паралізованою рукою. Мені, в принципі, не було коли жаліти себе і думати про те, що як шкода помирати молодою. Ну, ми розуміли в тій ситуації, що як ми відтягуємо на себе леву частку військ і боєприпасів. Зараз аналізуючи ту кількість металу, який летів на Маріуполь, на Азовсталь за тих 3 місяці, якби він полетів весь на Київ, я не впевнена, що Київ би встояв, тому що піхота то одне, але при всій повазі такого наступу, як зазнав Маріуполь, мені здається, не зазнало жодне місто. Знаєте, згадується тільки солодкий чай. Мабуть, з таких моментів. Звісно, дуже багато флешбеків, багато спалахів в голові з спогадами. В основному це перед очима так блимають поранення. Багато поранених, мій столик з лампою настольною. І колись сказала мені одна дівчинка, в тебе лампа ніколи не вимикалася. Постійний гуркіт, постійне. От у вас тут повітряна тривога, сирена, а в нас це було воздух, воздух, внимание, воздух, воздух. І все, і це постійно ти чуєш в рацію воздух і чуєш. Посипалося все. Якщо згадувати часи полону, у Маріуполі ви були в оточенні, але все ж таки у вас була свобода, ну хоча б у тих бункерах, де ви перебували. Насправді, дуже багато було часу подумати про повернення і свою боротьбу після повернення. І для себе я чітко сформулювала свою позицію. Я не говорю про умови полону, оскільки мої побратими все ще залишаються там. Я говорю про них там, де
чують. І з тими людьми, хто на це впливає. 21 вересня минулого року. Що ви тоді відчували, як це було, і чи розуміли ви, що вже їдете додому, і коли ви це зрозуміли? Ні, ми не розуміли, що ми їдемо додому. Щасливі були, плакали. Не спала 2 доби, але співати хочеться страшне. Це була найбільша мрія маму ще раз в житті побачити, хоча б на секундочку. А тут от вона з квітами. Щаслива, схудла 30 кг. Змарніла дуже, але щаслива. Катерино, ви зараз доволі рідко буваєте в Києві. Де можна найчастіше зустріти пташку? В основному зараз перебуваю на Донеччині. Я знаю, що у вас зараз більше обов'язків. Ви парамедик і, як самі про себе пишете, волонтер і напівпілот дронів. Навіть є на фронті бойова ескадрилія, яка носить ваше ім'я, називається «Птахівці». Розкажіть, що це за проєкт і про ваші успіхи у цьому напрямку. Саме дронами я вирішила займатися. Якось так вийшло, пташка, пташки. І спочатку ескадрилія взагалі це як жарт, тому що піхотна бойова ескадрилія – це три слова, які не в'яжуться зовсім. Це спочатку взагалі виникло як жарт. А потім вже дрони з шевронами, я продавала шеврони, купувала дрони з шевронами. І якось так вийшло, що це все закрутилося. Пташка сьогодні і пташка до початку повномасштабного вторгнення – це дві різні людини? Ні. Я воювала, воюю і буду воювати за свою країну. Маріуполь мені показав, хто я. Це насправді для мене найбільший такий крок, який розділив моє життя на до і після. І я пішла на війну свідомо, розуміючи, що в моїй країні війна почалась не 22-го року. В моїй країні війна почалася в 14-му році. А розкажіть про творчість під час війни. Бо я знаю, що і ваш спів, і ваш хист до малювання, він допомагає вашим побратимам здобути якусь необхідну техніку або обмундирування? Так, я розмальовую гільзи 60-го калібру, 122-го калібру, розмальовую їх акриловими фарбами, продаю на аукціонах, і я насправді ніколи не навчалась малювати. Як виявилося, це може стати в нагоді, то чому би ні? Навіть таке бувало, що ночами після штурмів я сиджу, розмальовую гільзи, продаю їх на аукціонах, купую дрони. Це вже стало таким конвеєром. Хлопці вже прибігають, слухай, тут в Мадриді є аукціон класний. Я стою, у мене так, тут 6 гільз стоїть, тут хлопці привозять гільзи, вони поїхали на полі, позбирали гільзи. І вони прибігають, пташка, йди, він тобі гільзи привезли. Я приходжу, там просто от така купа гільз. Ви якось сказали, що у свої 22 роки вже пережили стільки, скільки інші люди не переживають за 10 життів. Зараз взагалі важко згадувати події минулорічної давнини. Чи можемо ми повернутися до спогадів? Це такий досвід. Якщо ти не можеш змінити обставини, в які ти потрапив, потрібно їх просто сприймати по-іншому. Я сприймаю це як хороший досвід, як мотивацію, і тепер, не знаю, тепер мені взагалі немає на що жалітися. Коли ти поживеш без води, без їжі, в умовах російського полону чи в умовах повної окупації, ти, в принципі, розумієш, що життя прекрасне, і потрібно просто вставати і боротися. Ми повинні пам'ятати, хто ми є. Я хочу, щоб наші нащадки пишалися своїми предками. Я хочу, щоб рід сильної, нескореної України не зупинився на нас. Прощення немає. Його немає і не може бути. Ми завжди повинні пам'ятати. Пам'ятати кожні очі, кожне серце, яке зупинилось. Кожен з нас може змінити історію. Це, мабуть, найголовніше, що я зрозуміла, будучи в Маріуполі. Кожен з нас – це Україна. Кожен з нас – це історія. І кожен з нас – це боротьба. Тільки разом ми можемо перемогти.